Всім привіт! В сьогоднішньому відеогляді ми вам покажемо, як перевірити батарейки мультиметром. Вмикаємо мультиметр, встановлюємо режим 20 В постійної напруги і підключаємо щупи до контактів батарейки. Нормальне значення напруги нової батарейки 1,5-1,57 В. Підсівши, але придатний до використання не менше 1,35 В. Батарейки з напругою від 1,35 до 1,2 можна використовувати не в сильно енергоспоживаючих приладах, наприклад, дистанційних пультах. А все, що менше 1,2 В – на утилізацію. Великі батарейки типу LR20 та крони перевіряємо так само, але не забуваємо тільки, що крони мають напругу 9 В. Ну що ж, перший етап перевірки ми здійснили, але більш ясною картина буде після перевірки батарейок під навантаженням. Для цього можна використати лампочку від ліхтарика або мультиметр з спеціальним режимом тестування батарейок. Звичайні батарейки перевіряємо в режимі 1,5 В, крони в режимі 9 В. В режимі 12 В перевіряємо акумулятори з відповідним вольтажем. При перевірці батареїк під навантаженням нижній поріг для утилізації вже не 1,2 В, а 1,1 В. Перевіримо наші батарейки, які першим методом були визначені як підсівчі, але ще придатні до використання. Проводити заміри потрібно протягом 30-40 секунд. Перша більш-менш нормальна, а на прикладі другої видно, що під навантаженням вона видає 0,52 В, хоча при звичайному вимірюванні напруги було 1,36 В. І перевіряємо решту батарейок. В загальному з усієї купи типу використаних батарейок ми маємо очевидно непридатні до використання. Частину практично нових. І частину підсівших, які ще можуть вам трохи послужити і зекономити гроші на купівлю нових. Дякую вам за увагу. В коментарях залишайте пропозиції про те, що би ви хотіли бачити в наших наступних оглядах. Не забувайте підписуватись на наш канал. Також ми є на Фейсбуці, в Інстаграмі та Телеграмі. До зустрічі в нових відеооглядах.